Не ремонтували з часів Другої світової. Так говорять місцеві про вулицю Леваневського у Дніпрі. Через ями на асфальті там у години пік постійно виникають затори поблизу вулиці Володимира Антоновича. Відтак люди просять залатати шлях, аби розвантажити перехрестя. Своє побажання зареєстрували на сайті єдиних петицій. Я пам'ятаю послівоєнні фільми, і там показували такі дороги. У Дніпрі таке бездоріжжя на вулиці Леваневського. Сергій Анатолійович живе на ній 5 років. Бідкається. Тут ні пройти, ні проїхати. На убитій дорозі, це давно, люди возмущаються. Мені часто в силу обстоятельств, у мене нету двох ног, я на протезах хожу. І мені приходиться куди-то їздити, визивати таксі. Тут люди не хочуть заїжджати. Відремонтуємо цьогоріч. Такими обіцянками годують людей вже з десяток років, скаржаться місцеві. Зробили в минулому році Сєпкіна, там хороша дорога до самого верха, до агрегатного заводу. Ну а тут самі бачите, машини тут попадають, зараз ще лужи підсохли, а так це просто жесть. Це автораллі по пересеченій місцевості. Руки не доходили. Так пояснюють у департаменті благоустрою міськради те, що дорога на Леваневського перетворилася на руїну. Оновити її збиралися ще 4 роки тому. Не вистачило грошей, розповідає завідувач сектору капремонту департаменту Геннадій Багунін. Нині ж проєкт допрацювали і віддадуть на експертизу. Далі мають провести тендер, визначити підрядника і почати ремонт. Вулиця Леваневського доволі складний проєкт з многими, там есть по улице Шухевича стрелочные разводы, то есть там оно будет разбито на очередя, и реализация этого проекта, согласно проектной документации, по-моему, около 15 месяцев. То есть в этом году мы не закончим ее, какую-то очередь, надеюсь, в следующем году мы закончим эти работы. Після ремонту на Леваневського має з'явитися не лише асфальт, а й велосипедні доріжки, пандуси і трамвайні рейки з автоматичними стрілками. Чекати цього доведеться щонайменше до 2022 року. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».